Вот как вернемся. Ну, раз... Wonder again. Зараз буде жарт. Значить, сидять двоє чуваків. Вже курнули нормально, їм так гарний, всіх люблять. Один в іншого всі питає. Слухай, чувак, ти не знаєш, котра зараз година? Другий так, знаю, перший. Ну, дякую, чувак. Таке. Учора Прип'ять бачив. О, отак от, на власні очі. Сказав би, хто місяць тому, ні за що б не повірив. Анекдот. З'явився, значить, у зоні чорний сталкер. Почав приходити вночі до одного табору. А там суне руку до намету і каже таким страшним голосом. Водички, попити. І як ото хто не десь чогось сьорнути, а... Thank you.
мені, мені.
противника. А вот тебя! Pop in sometime. It can be fun around here.
sure to touch pale. Hey there. І жодної питі на обрії. О, ти добре. О, ти чудово. Неплохо, неплохо. За одну ходку дві ночні звізди. Якщо так і далі пойде. В гробу я видел ваш хвалений клондайк.
Ты тоже?
Слухаю тебе. Ці кляті довговці вже запарили. Та ні по-людськи не живуть. Ну та руки звідки треба росту. What's up? You're a touch pale, man.
Всем быть на готове! Осмотреться! Come on, man. Thank you.
Привіт, брате! Go see the commander. Hail and well met. Нема, значить, людей звірина, аномалій купа. Значить, можна.
почати і вивчати. Звідки ця робиться? I'm Liz. You're a touch pale, buddy. Втекать! Слепком работает!